Прокидаються дівчата в колегіумі-інтернаті «Знамення» в Зарваниці о 6:30 під християнську музику. Цим же вранці пригадують про присутність Бога у їх житті. О 7:45 у вихованок починаються ранкові молитви, а о 8:30 – уроки, після яких – вільний час. Використовують його дівчата по-різному. Хтось гуляє в Зарваниці, хтось проводить час у комп'ютерному класі, де є 10 комп'ютерів, підключених до інтернету. Далі у дівчат час для самопідготовки. Ввечері вони ходять на літургії до храмів Зарваниці. Знову мають вільний час. О 22:30 учениці колегіуму лягають спати. Вміють дівчата цікаво відпочивати. Вони люблять танцювати своєрідні танці – банси, яких навчилися під час подорожей до шкіл-партнерів в Австрії та Польщі. В колегіумі в нас діють гуртки. Одним з гуртків – це є швейна справа, на якій ми вчимося шити. І вже навіть навчилися шити для себе сумочки і хустки, на яких вибиті емблема нашого закладу. Є гурток хореографії. Ми любимо такі посиденьки між дівчатами. Ми любимо сидіти, там, чаювати, розмовляти, обговорювати, що там нового сталося. Кого? Там в особистому житті. Після уроків в нас є досить вільного часу для самопідготовки. Тобто ми вивчаємо урок і готуємося до наступних занять. Кожен може собі піти прогулятися, сходити на вечірню. Ми граємо теніс, займаємося рукоділлям, плетемо з бісеру. Виховний процес має таких дві паралелі – навчальну і Божу. Де, власне, ми розкриваємо той Божий талант в дитині і дозволяємо йому розвинутися відповідно до покликання. Є також важливим і те, що цей заклад знаходиться на тій такій благословенній, святій Зарваницькій землі. Тут є щось таке особливе, яке не можна сказати і що не можна передати. Це така неймовірна тиша і присутність Бога через присутність Пресвятої Богородиці. Спільні молитви, трапези, заходи творять серед учениць духовну єдність, кажуть в колегіумі-інтернаті «Знамення» в Зарваниці. Спасибо.